Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Відверта розмова і в ефірі Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійовичу, я вас вітаю. Вітаю. Ми сьогодні говоримо про ту ситуацію, яка склалась навколо Сумського машинобудівного об'єднання. Зокрема, вчора ви разом з колективом мітингували під Кабінетом міністрів і під НАК «Нафтогаз». Перед цим ви ще раз їздили. А для глядачів я нагадаю, що це стосується тієї проблеми, яка виникла ще в листопаді. Колектив виграв 3 тендери на відродження 3 станцій газотранспортної системи, але НАК «Нафтогаз» не підписує ці протоколи, тобто, ну, якби не дає можливості підприємству працювати. Отже, з перших вуст, що там відбувається в Києві, яка взагалі ситуація? Ну, справа в тому, що я дійсно виступив на мітингу, який проводили. Я, звісно, його не організовував. І я в цей час був якраз цього питання і в Кабміні говорив, і був в адміністрації президента. Був в Верховній Раді, зустрічався з нашими депутатами, з групою, та, яка сформована з депутатів, які прийшли від нашої області до Верховної Ради по мажоритарних округах. І 5 депутатів підписало листа, який Микола Іванович Лаврик передав особисто Володимиру Борисовичу Гройсману. Ми цей лист спільно обговорювали і текст узгодили, всі депутати підписали, 5 депутатів. Справа в тому, що ситуація досить непроста. І я просто змушений був виступити на мітингу, тому що ситуація могла зайти ще глибше і ще далі. Питання, що певні політичні сили спробували спекулювати на цьому, ледь не звинувачувати там президента, прем'єр-міністра. Хоча я особисто розумію ситуацію чітко, що не погодив цей тендер НАК «Нафтогаз України». Керівництво НАК «Нафтогазу» з надуманих, на моє переконання, глибоких причин, тому що турецький потік буде, не буде, нам це невідомо. А те, що ГТС українська потребує модернізації, і президент на енергетичному саміті чітко заявив і веде перемовини, а саме президент визначає зовнішній вектор розвитку України разом згідно рішень, безумовно, Верховної Ради, але відповідає за зовнішню політику у нас президент України і, відповідно, Міністерство закордонних справ, а не товариш Коболєв і компанія, керівництво НАК «Нафтогазу». Вони прописали там, що формальна підстава – це те, що турецький потік. Правильно написав, до речі, Медуниця, який, з одного боку, він там дуже бажає контролювати державні кошти на цьому підприємстві. Це його право як депутата. З іншого боку, він підтримує машинобудівників сумських в тому, що вони виграли тендер чесно, через прозоро, заслужено. І вони мають право на те, щоб отримати це замовлення. А відповідно, наші сумчани роботу і бюджет, відповідні податки і платежі. У мене дуже просте питання до НАК «Нафтогаз». Хто відповідає за стан ситуації в області? Відповідають місцеві державні адміністрації, місцеві ради, а не НАК «Нафтогаз». І якщо ви робите якісь кроки, ви продумуєте їх наслідки. Цього я категорично не бачу. Не бачу стратегічного мислення у НАК «Нафтогазу» взагалі. Ну, Микола... Тому я вчора вийшов, підтримав робітників. Для мене це питання і особисте в тому числі, тому що сімейне, я би сказав, тому що дітом мій працював після Другої світової війни. Батько мій певний час там працював. У мене там дуже багато друзів, які там працюють, які мають годувати свої родини. І взагалі питання для Сумської області, воно питання виживання. Ми так скочуємося дійсно на останній позиції по економічному розвитку. Не тому, що ми погано працюємо, тому що ті функції, які виконує облдержадміністрація, соціальні це там, наповнення бюджету, ми робимо все максимально. Міського, обласного і державного, так, в тому числі. Працюємо в цьому напрямку, да, допомагаємо. З інвестиціями нормально працюємо. По залученню інвестицій не лише зовнішніх, але й внутрішніх. Ми робимо з тим, щоб і наші інвестори внутрішні також вкладали кошти в нашу область. Ми говоримо про те, що надаємо субсидії найкраще в Україні, охоплюємо якнайширше коло людей, щоб були соціально захищені. Це робота облдержадміністрації. Так ви ж допоможіть нам з Києва з тим, щоб тут промисловість працювала, це відповідно будуть і податки. Чому заборгованість найбільша в Сумській області? Саме по НВО 4 місяці не виплачують зарплату. Так зверніть на це увагу. Тому що як державне підприємство,
то знаходяться і кошти, люди виходять, потім приймаються рішення відповідні, виплачуються з державного бюджету. Тут не просять, ми не просимо грошей, не просять підприємства грошей, просять роботу дайте. І саме зароби, не треба з бюджету щось платити, треба дати замовлення. І тому що в цьому замовленні, до речі, будуть брати участь близько 9 підприємств, які будуть виготовляти відповідні комплектуючі для і метал, і так далі. Це і «Зарямашпроект» Миколаївська, і інші підприємства, і «Кременчук». Охоплюється дуже багато підприємств, які будуть кооперативно поєднані з цим замовленням. Все, ми лишаємо без... Хіба це нормальний підхід? Микола Олексійович, ви перший, власне, голова адміністрації, який дійсно поїхав мітингувати з колективом, підтримав колектив. Хоча ви посадовець, ви державна людина. Ви знаєте, справа в тому, але я хочу запитати, от Ковалєв, він також державна людина, він менеджер найнятий, він отримує кілька тисяч, кілька сотень тисяч зарплати, він їздить на броньованому автомобілі. Все це за кошти, за податки, які платять в тому числі сумчани. Як може державний український посадовець ставити в залежність існування підприємства, власне, від того, буде чи не буде Турецький потік, це стосунки Росії і Туреччини. Тобто, як же державна українська оця позиція транспортування газу? Ну, пам'ятаємо, як виходила Америка, Сполучені Штати з депресії. Просто робили інфраструктуру, будували дороги, залучали людей, давали роботу і своїм підприємствам. Так. Справа в іншому. Я, на відміну товариша Коболєва, за власний кошт ви змушений ремонтувати автомобіль, який ми винаймаємо, бо нема грошей в бюджеті. Ви розумієте, беру з зарплати гроші і даю на те, щоб відремонтувати автомобіль. Ну там ситуація інша. А тобто, там інша ситуація. Люди живуть відокремлено. Да, от інколи доводиться просто брати там, заправляти автомобіль. Да, коли там, а там таких проблем немає, там все добре, молодці. Тому вони на готовенькому на всьому живуть. І по-друге, я не їздив мітингувати. Я виступив, це різні речі. Я був у Верховній Раді, я був в Кабміні, і коли побачив, що люди вийшли, я був в Кабміні, я вийшов до людей, переговорив, бо це люди, це сумчани. Я переговорив і підтримав їх позицію. Я вважаю, що в цій ситуації тут питання не до президента, і у людей жодного питання не було до президента. Навіть не обговорювалося, тому що сказали, ось представник президента, він з нами, він підтримує нас, наші родини, наше підприємство. Там намагалися певні політичні сили там проти Гройсмана щось говорити, але знову ж таки це не знайшло там широкої підтримки. Основна причина, і всі це розуміють, це поведінка НАК «Нафтогазу», бо уряд доручив, «Трансгаз» провів відповідний тендер через «Прозоро». До уряду, до «Укртрансгазу» нема запитань. Вони зробили своє, вони стратегічно підійшли. Це якась надбудова, яка, власне, бачите, робить політику. Так, це яка підміняє політику президента і політику уряду, підміняє своєю поведінкою. Ну, якими будуть наслідки от цих ваших зустрічей наполегливих, які ви зробили? А ми побачимо, які будуть наслідки. Якщо вже там неможливо, це там просто певний термін на укладення договору, якщо «Нафтогаз» не погодив, треба буде знову-таки новий тендер об'являти, який переконує наші машинобудівники виграти. Але як ми будемо жити ці місяці? Знову ж таки будуть казати, от... політикани будуть казати, от ОДА там остання чи передостання в якомусь там мнімому рейтингу. Я ж це все розумію, вже і навіть є проплачені статті, я про це навіть знаю, хочу анонсувати, що вже буде за декілька днів опять буде черговий рейтинг, де будуть казати, що Сумська область там найгірша або майже найгірша. Але дійсно там частково ж доля істини є в тому, що в плані заборгованості по заробітній платі, в плані отримання замовлень на підприємство, ми дійсно відстаємо. Так не тому, що ми погані, а тому, що там певні чиновники на київському рівні граються з цим. Такого не треба нам. Я буду захищати інтереси сумчан, інтереси робітників тобто, заводу. Тобто ваша позиція залишається? Моя позиція залишається. Я знаю, що якщо президент сказав, що ми підтримуємо вітчизняного виробника, то так і має бути. Якщо він сказав, що Україна має залишитися ключовим транзитером російського газу до Європи, так і має бути. І я в цьому напрямку працюю, я особисто, і буду робити те, що доручив робити президент. Підтримувати вітчизняного виробника і працювати в напрямку, щоб ми залишалися ключовим транзитером. А це неможливо без модернізації нашої газотранспортної системи, до якої треба залучати напередусе наші українські підприємства, щоб створювати внутрішній попит, щоб... розвивати внутрішнє виробництво. У мене ж тоді питання. От ми розповідаємо про інвестиційну привабливість України. Ми хочемо, щоб наші підприємства працювали на ринках, там, в тому числі колишнього Радянського Союзу, там, Туркменістан, Киргизстан, Азербайджан.
А тут неофіційно, це ж офіційна позиція «Турецький потік», а неофіційно ж керівництво «Нафтогазу» розповідає, я ж це про це знаю, розповідає про те, що та це застаріла продукція, вони не можуть нічого робити, це вони такі розповідають вищим посадовцям. Так, а ви говорите про те, що ми маємо її продавати, як її тоді буде купляти Туркменістан, як її буде купляти Азербайджан, Киргизстан, Узбекистан, в той самий, да? Які купляють цю продукцію і використовують. А ви тепер кажете, і це ж доходить до них, і до посольства, і все інше, я ж спілкуюсь, я знаю, що так ваші ж кажуть хлопці, що вона застаріла. Ви розумієте, це просто вороги держави, я вважаю, от ті, які це роблять. Та ти, ти маєш пропагувати власного виробника і казати, що він найкращий, а не розповідати, що давайте купимо там будь-якої іншої закордонної підприємства. І тим більше, що, по-перше, дорожче буде, по-друге, обслуговування буде дорожче, тому що ми можемо, по-перше, цикл, спочатку йде цикл виготовлення цієї продукції, потім йде обслуговування цієї продукції. І коли ми візьмемо це колосальні, це колосальні збереження коштів, економія коштів просто колосальна. Ну, це ж все прораховано. Ну навіщо ми просто для того, щоб їздити в броньованому автомобілі, отримувати зарплати, ти йдеш на якісь, просто-напросто, на такі дії, які протирічать інтересам держави. Крім того, вони кажуть, які вони класні керівники. Так, підвищили тарифи, це з об'єктивної точки зору. Але для чого підвищили тарифи, про що говорили? Для того, щоб ту суму коштів, яка зароблена на цьому, яка є в активі, її використати для модернізації, для того, щоб, в тому числі, газотранспортної системи, для того, щоб через не Укртрансгаз, а через Укргазодобування, нові родовища, газу і нафти, газу знаходити їх освоювати, розробляти, освоювати, для того, щоб старі родовища, які були там десь законсервовані, десь прочистити треба, десь їх знову відновити. Для цього ці кошти збираються з населення, з кожного з нас. А потім куди? А з іншого боку, в фінплані, що ми побачили, це було на «Українській правді», на інших сайтах, вони пропонують собі красивим зарплату підвищити до 40 тисяч доларів. Хлопці, ви що, з глузду з'їхали? Та ви цим робітникам, які стоять під Кабміном, розкажіть, що ви хочете зарплату 40 тисяч доларів. Тому що, увага, це відповідає мировій практиці. Хлопці, та у мене, як у голови адміністрації… Це просто цинізм вищої міри. Це цинізм вищої міри. Ну, уявіть собі, щоб я попросив, дайте мені зарплату, як у Арнольда Шварценеггера, губернатора Каліфорнії. Ну, ви уявляєте собі, щоб за мною люди тут зробили? Я навіть про це не думаю. Зараз інший час. Знаєте, просто це цинізм з боку «Нафтогазу» вищої міри. Я по-іншому не можу сказати. Навіщо було це затівати? Навіщо взагалі було? Півтора роки майже виготовлялася технічна документація. «Укрхімпроєкт» розробляв. Це величезна робота. Це величезна робота. Дали людям надії. Вони чесно виграли. Просили, ми ж за що боролися? Щоб все було прозоро, щоб була економія коштів. От, будь ласка, прозоро виграли, є економія коштів. Потім якийсь хлопець на броньованому автомобілі розповідає нам про те, що буде строїтися «Турецький поток». Та його вже будують кілька десятків років, вони добудують ніяк. Власне, тому що сьогодні Ернагаз з Путіним цілуються, завтра вони посваряться. Так що, ми від цього будемо залежати? Ми маємо залежати лише від волі нашої громади, від думки народу і від інтересів нашої держави. Від цього ми маємо залежати. І президент про це говорить, і дуже правильну позицію займає. І не чиновникам «Нафтогазу» іти проти політику президента і уряду. Оце, я вважаю, найголовніша проблема зараз, яка є. Ну, головне, щоб, власне, ті документи і ті звернення, які озвучили фрунзенці, щоб вони потрапили і до президента, і до прем'єра, і щоб дійсно були вжиті ці заходи, які б дозволили підприємству так, працювати. Так, справа в тому, що, зрозумієте, у президента дуже багато питань. Він знає і про цю проблематику, але його питання зараз дуже багато на зовнішній арені. Як змінюється ситуація в світі, йому треба робити дуже, і він робить дуже багато для нашої країни, для того, щоб відстояти позиції України на всіх рівнях. А тут ці клерки бігають і працюють проти президента, проти уряду. Ми цього не має так бути. Це ж просто злочин. Добре, тримаємо ситуацію на контролі. Добре. І ще кілька запитань до вас. З 2 грудня Сумська обласна рада має нового керівника, це Володимир Токар.
якого обрали депутати, і на своїй прес-конференції він сказав, що робота Ради стане змістовнішою. От прокоментуйте, наскільки важливо тепер, щоб дві гілки влади працювали дійсно в одному напрямі в області? Ну, дійсно, дві гілки влади є в одному приміщенні навіть розташовані, але хоч дві гілки, але мета у нас одна – це розвиток області. І те, що, я сподіваюся, ми відійдемо від політики конфронтації, від того, що… Не потрібної, до речі. Не потрібна. Тим більше, ми з самого початку говорили нашим, коли обирали Семена Салатника на посаду, була домовленість. Особисто у мене в кабінеті був Салатенко, був Лисенко, був я, був Токар. Ми домовились нормально працювати, дві фракції найбільше. Що потім почалося? Звинувачення, ті погані, ті хороші. І закінчилось це пшиком, нічим. Навпаки, навіть по тим звинуваченням певним, які на псевдоантикорупційному форумі там розповідали певні товариші. А зараз суд прийняв рішення, воно вступило в закону силу, що це була брехня і неправда. Зараз будуть спростовувати. Навіщо ви йшли на конфронтацію? Ну, але все це час, не потрібне затягування роботи взагалі. Безумовно. Губернатор поганий, всі погані, одні, вони у нас найкращі. Ні, тепер до нового... Ми, які вони найкращі, бачимо по місту Суми, тепер по ліфтах і по всьому іншому. Тепер давайте до нового формату. А до нового формату, ми давайте скажемо так, що зараз ситуація, я вважаю, має корінним чином змінитися. Не хочуть ходити на сесію Батьківщина, ну це їх право. Але хай виборці оцінять. Я впевнений в тому, що Рада все одно буде працювати, буде приймати важливі рішення. Не хочуть брати участь, тоді хай дають цьому оцінку виборці. Це просто, ну, не, я розумію, можна там бути незгодним з чимось, можна раз не прийти на сесію, ну, там, якщо щось там таке сталося. Але, хлопці, зараз треба приймати бюджет на наступний рік. До речі, обласна державна адміністрація подала ще 1 грудня бюджет на наступний рік вже. З новими показниками. Ну, тепер хороша числі... нагода переконатись, чи будуть переважати політичні амбіції, чи безумовно, інтереси області. Безумовно. Я думаю, що ситуація хоча б навіть при розгляді бюджету кардинально зміниться. Ви думаєте, я говорив з Токарем, йому дуже сильно хотілося йти на цю посаду. У нього в житті все, що йому потрібно, вже є. Просто він не міг спокійно дивитися, я з ним говорив, на те, що відбувається. Що замість нормальної роботи, а без співпраці адміністрації і ради, не буде в області. І от давайте візьмемо навіть показники, да, які були по області. В 2015 році, коли Віра Іванівна Лаврі керувала радою, і коли була співпраця, і 2016 рік, нічого ж не змінилося. Голова адміністрації той самий, а змінилося керівництво обласної ради, яке пішло на конфронтацію. От ми 2016 рік, він буде гірший, ніж 2015, з об'єктивних, з цих причин, в основному, до речі. А 2016 рік, побачите, буде кращий. Що буде нове керівництво, буде нормально прийматися програми соцекономрозвитку, бюджету, співпраця буде. 17-й рік буде краще, ніж 16-й. А 16-й з об'єктивних причин для області став гірший, тому що не було співпраці, тому що постійно замість нормальної роботи були звинувачення, були створення якихось там позаштатних ситуацій. Невчасно приймались рішення. Рішення, сесії по 2,5 місяці не збиралися, тому що боялися, що знімуть. Так яка різниця? Ти, якщо ти не про себе думаєш, як ти заявляєш, а про область, ну, прийди на сесію і проголосуй ті питання, принаймні, які потрібні. Потім закривай сесію, уходь, якщо так, ти цього так побоюєшся. Але, ну, сталося те, що сталося. Я думаю, що влаштовувати політичні шоу та грати на публіку – це якраз воно непритаманне Володимиру Токарю, тим більше він вже був головою обласної ради. Я думаю, робота буде нормальною. Ми готові до співпраці з усіма. І в заяві, я знаю, навіть фракція «Солідарності» сказала, я почитав цю заяву, про те, що вона готова до подальшої співпраці з тією з Батьківщиною. Ну, це добре. Питання ж було не в Батьківщині, питання було конкретно в персоналі, яка очолила обласну раду. Ну, безумовно. В Батьківщині є нормальні, розумні люди, з якими співпрацювали, з якими разом депутати працювали в одних комісіях депутатських, на президіях, на депутатських зборах. Не було ж питань. А знову, от... знову людина, да? Все залежить знову, від людини. Дуже багато як залежить... і в першому питанні, що ми обговорювали. Так, так. Є, на жаль, такий людський фактор, який негативно впливає на загальну ситуацію. Добре. Ще така важлива тема зараз – це епідемія грипу. Вона по всій Україні і на Сумщині в тому числі також ситуація, ну, скажімо так, певно, що розростається епідемія. Медики говорять про те, що вже дві смерті в нас є. Ви моніторите цю ситуацію. На ваш погляд, чи все є? Гроші, потрібні заходи, потрібні там в лікарнях ліжка? Чи все є для того, щоб вчасно реагувати і щоб люди могли лікуватися? Ну, вчасно ми... Зрозуміло, що вакцинація – це особиста справа людини, але якщо вже захворів, то чи є можливості оці всі долати в нормальному стані? Загалом, станом на сьогодні, область майже на порозі епідемії.
майже, декілька відсотків залишилось до тих різних показників. Але в різних частинах, те, що в Сумах, Конотопі, а також у п'яти районах, Недригалівський, Липоводолинський, Краснопільський, Путивський та Великопильсовський, під поріг вже пройдений. Угу. Тому тут місцева влада, треба надати належне, зробила правильні кроки, в тому числі це стосується і припинення навчання в шкільних закладах. Проте проблем таких, які б вказували на те, що місцева влада не підготувалася до цього, по ліжках, по ліках, я не бачив. Справа в тому, що мене непокоїть, що більшість захворюваних, це 68%, це діти. Тут, безумовно, ми спрацювали на випередження. З дітей завжди перше починається. Да, і запас медикаментів, безумовно, є. Я хотів би сказати, що взагалі медична сфера під особливою увагою, ви знаєте, знаходиться в облдержадміністрації. І відкриття зараз станції екстреної медичної допомоги, коли вона фактично створена, ви знаєте, майже з нуля. Да? Реконструкція, обладнання, зараз гаражі для машин. Да, вона в стадії завершення і зараз вже функціонує. Ми робимо все для того, щоб медичний захист населення був забезпечений. Зараз у 150 навчальних закладах області вже впроваджено карантин. Але на даний час, от на сьогоднішній день, от на даний час, щоб по всій області оголосити карантин по всіх навчальних закладах, ще немає. Проте ми щоденно здійснюємо моніторинг. Треба виходити, мабуть, з конкретної ситуації буде на місцях, правильно? Ми обов'язково в той же момент карантин буде об'явлений. Ну, і також важливе питання, от ви поверталися з Києва, їхали в Київ, поверталися з Києва, ви проїхали, власне, Київську область, Полтавську і Сумську. Ні, Чернігівську, я через Сумську. А, ви їхали, добре, Чернігівською. Можна порівняти, в якому стані зараз дороги, і центральні, і по місту? Київська і Сумська область краще, ніж Чернігівська, хоча Чернігівська також, дякую своєму колезі, дав доручення, вона більш-менш почищена, і можна приїхати, в принципі, в трошки, безумовно, довший час, ніж там влітку, але приїхати можна. Проте є ділянки небезпечні, реально, і вчора ми бачили аварії там по трасі. Проте по Сумській області ситуація більш-менш нормальна. Хоча, знову ж таки, в мене питання до міського голови Ромен. Ну, так халатно віднестися до чистки міста Ромни, ну, просто неможливо. От район почищений, заїжджаєш в місто, починається. Ну, в центральній частині міста, принаймні, можна було почистити дорогу нормально. Ну, по-різному воно є. Десь по містах нормально, по Хтирці краща ситуація. По Сумах, до речі, треба віддати належне, що… Ну, в Сумах дороги чисті. Так. Тут питань нема. І міський голова, і Олександр Олексійович Вігера зробили, я вважаю, дуже-дуже велику роботу. Молодці. І почистили дороги в місті Сума. Якщо воно об'єктивно, то… Ну, жодних питань немає. Вчора громадські активісти виходили чистити зупинки і тротуари. А зупинки – це проблема. Знову ж таки, дороги почистили. От медики говорять, що на 16,5% зросла кількість травмованих містян саме через те, що дороги і тротуари слизькі. Ні, дороги нормально, тротуари. І пішохідні дорожки. От тому і питання. Зупинки. Ми ж вже мали ситуацію по зупинках в минулому році, трагічно. Не дай Бог, щоб вона повторилася. Тому громадські активісти також вони виконують позитивну роль. Тому що сидить міський голова, йому доповідають. Олександр Миколаївич, наприклад, там все добре. Він сидить, пише там в Фейсбуці, все добре. А активісти показують, що ні. Ні, ну справа міського голови зранку міста об'їхати, мені здається. Ну, також є питання, так. Да. Я з вами погоджуюсь. Проте в плані очистки центральних доріг, місто Суми, наприклад, випереджає там більшість інших міст по області. Про тротуарах є проблема, і активісти громадські показують, що треба вирішувати. За це їм, як кажуть, честь і хвала. Те, що стосується області, облавтодор працює в посиленому режимі. Були обладнано 12 місць стоянки великогабаритного транспорту з можливістю одночасного розміщення близько 140 одиниць. Угу. Таким чином рух не обмежувався, заторів не виникало, і це дуже добре. У пікові періоди у нас по області взагалом працювало від 130 до 150 одиниць техніки. Ну, і пункти обігріву, особливо, мабуть, є. Да, ну, безумовно, є пункти обігріву. Про те, що проти ожеледні суміші використовувалися, майже 4 тисячі тонн було
використано за такий піковий, цей піковий період. Сніговий покрив, на жаль, у нас в деяких містах становив там 40-45 сантиметрів. Це стосувалося Лебединського району, Недригайлівського району, Роменського, Липоводолинського. І там працювали техніки з об'єктивних причин більше. Ну, власне, зима тільки почалася. Да. Що говорить Автодор? Чи забезпечений він? Сьогодні у мене була нарада з Іваном Петровичем Романюком. Ми говорили із моїми заступниками. Говорили про ситуацію, він доповів. В тому числі ми говорили про плани на майбутній рік по ремонту доріг. Але те, що він сказав, що зараз облавтодор забезпечений всім необхідним. І я впевнений в тому, що ми будемо справлятися не гірше, навіть краще, ніж наші сусіди. Добре, головне, щоб у кожного була відповідальність. Мені здається, такий підсумок нашого ефіру. Ну, справа в тому, що ще хотів сказати, що от поки що от у розгорненні великої кількості пунктів обігріву, ну, не було необхідності, тому що температурний режим і стан доріг, він більш-менш нормальний. Да. Але готові по Сумській області 715 стаціонарних пунктів обігріву, там на базі медичних установ та 37 на базі інших установ. Ми готові до цього процесу. Головне, щоб не було такого, я не знаю, просто катастрофічного становища з негодою. Ну, погода поки що нам не говорить, не обіцяє таких несподіванок. Але те, що ця зима, ми вже бачимо, буде важча, ніж попередня, це вже, ми це вже побачили з вами. Але я впевнений, все буде добре. Добре, я дякую вам за нашу розмову. Я нагадую глядачам, що сьогодні ми говорили про кілька важливих тем з життя області, зокрема про те, як розв'яжеться ситуація з колективом Сумського машинобудівного об'єднання, яке тендери виграли, але поки що дозволу на ці роботи в нас немає. Мені здається, ми ще будемо слідкувати за цією темою. В нашій студії працював Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.